Пані та панове, ми розпочинаємо третю частину нашого саміту, на жаль, з трагічної новини про черговий злочин окупантів. Під час нашого заходу росіяни вдарили ракетами по середмістю Костянтинівки на Донеччині. Є багато загиблих цивільних людей, серед яких діти. І зараз ми оголошуємо хвилину мовчання за загиблими. Впевнений, що багатьом українцям не треба нагадувати, але людям, які представляють мою країну, треба нагадувати, що це може відбутися в будь-який момент, кожного дня в цій війні. І ми можемо мати добрий час, можемо спілкуватися, посміхатися, але раптом щось жахливе відбувається, завжди треба про це пам'ятати, що від цього ми не застраховані ніяк. One more question. One thing I missed during this summer was. Чого нам не вистачило ще під час цього літа? I think peace. Yes, of course. This is my school. This is a church. This is a river. Hello everyone. I want to tell you about my summer. Summer, it's time for relaxation and fun. We had fun together, enjoying the sea, taking part in daily activities and going on excursions. I spent all my summer playing computer games. I don't like traveling, I don't like walking or something else. I did nothing special this summer. Залиш російську мову перед ходом. Найгірша частина, можливо, були ночі, коли ракетна тривога була, і це завжди заважало мені навчатися. Це не найкраща картинка, але така, яку ми маємо. Миколаївська область, Луперево, 20 кілометрів від лінії фронту. Щось прильот був, да, в школу прямо? Що, прямо в школу було попадання? Так. Все, бачите, всі повставляли. А хто ким би хотів стати? На состоянні війни. Смотрю, якщо ще надовго затягнеться, то може військовим піде. Є така мрія. You read it. Ви прочитали це і спробуйте здогадатися, яка це пісня. Кому подобається ця пісня? Подобається? Тенденції в TikTok, так. Thank you.
вчора моє життя було заповнене дощем. Так, дощем, ви праві, абсолютно праві. Львів – найбільше місто в Західній Україні. Що би ви вибрали? То в основному би хотів би подорожувати. То ви подорожували би з мамою чи з татом? Я думаю, що з татом. У вас є багато спільного, що можемо робити. Чому ви це не зробили? Тому що він на війні. Він на фронті, так. Як у нього справи? Добре. Мій батько юрист цивільному житті, але захистити нас, він пішов на війну, і його направили на лікування до Києва після поранення. І я отримав можливість зустрітися з ним. Це було найскладніше і найкращий момент в моєму житті. Під час війни мій батько був окупований в місті Ірпені, і, на жаль, він загинув під час обстрілу. Да, його вбили російські окупанти, та, під час окупації. Він був серед численних жертв в Ірпені, на жаль. Запоріжжя, 40 кілометрів від лінії фронту. Коли закінчиться війна? Я збираюсь. Що я збираюсь робити? Окей. Коли закінчиться війна, я збираюсь піти на море. І виспатись. Дуже добре. Добре, коли війна закінчиться, я збираюсь до Криму. Коли війна закінчиться, я збираюсь відвідати своїх дідуся і бабусю, тому що вони знаходяться в окупації. Де? В Запорізькій області. І я їх не бачила дуже давно, і я хочу їх знову побачити. Немішаєва, Київська область. Imagine. Це караоке ваше. I need your voices. Мені потрібні ваші голоси. В Україні 3389 школ було зруйновано, 361 школа була повністю знищена. 1 вересня 23 року діти почали навчання в новому шкільному році. Дехто з них онлайн, дехто з них офлайн, а дехто з них у укриттях.
I hadn't seen that before. It left me a bit shaken. Я не бачив цього раніше. Це було неймовірно зворушливо. До речі, якщо ви хочете побачити повну версію цього фільму, її можна знайти на сторінках саміту перших леді і джентльменів. Але зараз хочу запросити на сцену автора Антоніо Лукіч. Будь ласка. Дякую. Всім привіт. В інтернеті є такий мем. Хлопчик сидить біля моря, дивиться кудись дуже далеко, вглиб. І зверху написано: «Ніколи в житті я так глибоко в собі не копався, як на уроках англійської. Яка в мене мрія, ким я хочу стати, хто є мої друзі?» І за моїми спостереженнями навіть рідні батьки та психологи не задають таких складних питань, як вчителі. Чомусь. І дійсно, вчити англійську мову було дуже дивно в школі. Я пам'ятаю, як одного разу я відкрив підручник, а там була тема «Сім речей, які я маю зробити перед тим, як померти». І одним з пунктів було відвідати Сіднейську оперу. Я тоді подумав, що я не хочу подорожувати до Австралії. І, в принципі, нікому не раджу. Ми їздили в цю подорож, знімаючи дітей, думаючи про те, наскільки це хороший привід поговорити про щось головне, саме англійська мова. Ми їздили, аби побачити насправді сумну історію і підбадьорити школярів. А вийшло так, що підбадьорювали насправді вони нас. Так. І насправді війна, вона забирає дуже багато. Вона забирає друзів, які поїхали, батьків, які загинули. Вона забирає відчуття безпеки. Є лише одна річ, яку війна забрати не може. Це молодість і віра. І цьому присвячується наша робота. Я все. Абсолютно brilliant. Я, вибачте, я запрошую на сцену одну з учасниць нашого фільму, Катерину Шершень, от підлітка сучасного нашого. So, Катя. Отже, Катя. Yes. Катерина. Thank you so much. Ви говорите фантастично англійською мовою, дуже дякую. Мені потрібна ваша допомога. Розкажіть мені трошки про досвід свій з цим фільмом. Досвід був вражаючий. Я думаю, що всі діти, які брали участь в цьому, можуть сказати дякуємо, Антоніо. Величезна подяка. Ми всі отримали можливість знову зустрітися після довгих 3 місяців очікування на вересень. І деякі нові речі спробувати, щось нове. Зйомки – це надзвичайно цікаво. І співи, так, звичайно. Вони навчили тебе цій пісні? На жаль, я не була в цій школі, я не слухала цієї пісні, але я знаю інші пісні. Хочу, щоб ти мені допомогла, тому що в мене є третій набір цифр. Цифри, статистика – дуже нудна річ, але це статистика, яка стосується людей вашого віку. Підлітків, скільки тобі років? 15. Отже, я хочу показати деякі слайди, і я хотіла би, щоб ви допомогла мені прокоментувати їх. Можливо, ти погодишся, можливо, ні. Подивимось. Давайте покажемо перший слайд, щоб всі могли побачити, станемо. Як нове покоління, тобто це ти, міняє хід розмови про психічне здоров'я.
Отже, перший слайд тут. Я знову зробив помилку, коли натискав кнопку. Молоді люди в віці від 18 до 24 інформують про найнижчі рейтинги для психічного здоров'я. Це має сенс, на твою думку? Чи ви очікуєте періоду поганого психічного здоров'я? Це турбує тебе? Це залежить від перспективи, ви можете побачити різні речі. Я думаю, що коли тобі 18, ти відкриваєш нову сторінку в житті. Але, можливо, також ти вже йдеш в університет і, можливо, ти стаєш більш щасливий в якийсь момент. Я думаю, я розумію. Я думаю, що найнижчий рейтинг психічного здоров'я означає, що здоров'я це не дуже добре. Через університет, через стрес, страх, навчання, можете побачити, це суміш стресу і втоми. Давайте подивимося далі. Як ми можемо найкраще підтримати цих людей? І найбільший вплив – це самодопомога. Бути з іншими людьми. Бути з вами тут – це чудово. Вправи, фізичні вправи, так. Я граю в сквош, це англійський спорт. Чи в Україні є корти для сквошу? В Києві, так. Я не знаю про інші міста. Сквош не дуже популярний тут, але це дійсно спорт для фітнесу. Отже, крім сквоша, є якісь хобі? Ну, в кожного є хобі. Я є президентом моєї школи. І так, Європейського колегіуму. Отже, це врядування забирає багато часу, організація різних заходів. В якийсь момент я, можливо, буду тут. А у вас є хобі? Є, якесь хобі є в мене. Це крикет. Крикет – це спорт, але я в нього не граю. Я адміністратор в крикеті. Це хобі, тому що мені за це не платять. Я організовую матчі з крикету. Я, наприклад, люблю спати. Чи ви любите спати? Я хотів би мати можливість спати більше. Я думаю, що сон так допомагає здоров'ю, але, на жаль, в Україні це велика проблема на сьогоднішній день. Так, цей шум 4-й годині ранку. Як президент своєї школи, я думаю, можливо, ви невдовзі станете президентом чогось іншого. Як людина, яка подорожує на канікулах, то ви говорите так добре англійською мовою, можливо, ви були в англомовній країні. Я була в Великобританії, це дуже красива країна, але зараз дуже важко подорожувати. Я знаю, що ви їздили до Польщі. А я автобусом подорожувала, автобусом набагато гірше. Ті, хто подорожував автобусом через Польщу, мене зрозуміють. Я закачуюсь в автобусах, розумієте, але то деталі не хочу про це говорити. Далі. Ану, працюй, працюй. Працюй слайд. Замкнутість. Від 13 до 24 років замкнутість щодо психічного здоров'я. Я думаю, ви не мали справи, мабуть, з медиками. Але, може, ви знаєте якихось друзів чи знайомих, хто має такі проблеми з психічним здоров'ям? Ну, ми, власне, не дуже про це говоримо. Оскільки, знаєте,
Діти часто бояться говорити з вчителями про це, вони можуть говорити з батьками. Але це питання, оскільки необхідно підняти обізнаність. Якщо б хтось мав би якісь занепокоєння щодо свого психічного здоров'я, я б постаралася їм допомогти обов'язково. Поговорила б з ними чи якось порадила б кудись піти до професіоналів, отримати професійну допомогу. Це добре, добре. Що у нас там далі? Може, я погано тисну? Загадайте бажання, і воно спрацює швидше. Чи є потреба нормалізувати освіту щодо психічного здоров'я та допомоги? Так, звичайно. Тобто, щоб це було таке, що чимось нормальним, ментальні вправи, щоб вони стали такими звичними, як і фізичні, скажімо, коли можете сказати, сьогодні я не можу займатися фізкультурою, оскільки у мене астма. Так само можна сказати, що сьогодні я не можу займатися вправами ментального здоров'я, оскільки у мене там та чи інша проблема. Так? Я погоджуюсь з вами, абсолютно правильно. Ми повинні зробити, щоб це було більш відкритим питанням. Можливо, вивчати це навіть як предмет в школі, може, в межах біології чи щось інше. Так, підемо далі. Я натисну зараз. Я в тебе вірю, в тебе все вийде. Двічі нажав. Так. Тут говориться, що молодь спілкується. О, я вибачаю, все щось не туди. Стівен, що ж ти робиш? Повертай попередній слайд. Так, це вже ми проходили, це не той слайд. Знаєте, ось чому, чим хтось має займатися, хтось інший, а не я. Я не гожуся для цієї роботи. Отже, давайте все-таки постараюся. Негативний вплив соціальних мереж. Я знаю, що люди вашого віку і TikTok, і Instagram, і все так дуже полюбляють. Як ви думаєте, чи це абсолютно добре для здоров'я, чи не добре для здоров'я, чи десь 50 на 50? Я думаю, 50 на 50. Оскільки, якщо ти любиш відео, ти можеш подивитися відео, вибрати там. Багато хто із моїх друзів вивчає англійську мову чи навчається готувати через TikTok та соціальні мережі, а хтось інший використовує це для якихось речей не дуже гарних, скажімо, вони починають бути схильними до насилля і таке інше. Але часто люди можуть подружитися в соціальних мережах. Але це також питання, яке може закінчитися не зовсім успішно. Це треба бути дуже пильним. Молоді люди відчувають себе добре поінформовані саме через ці мережі. Ви сказали, що ви хотіли б, щоб було більше інформації, можливо, вивчалося як предмет у школі. Так, щоб і у майбутньому ми могли бути більш професійними в цьому плані. Надзвичайно приємно було з вами познайомитись. Ви найкращі. Всього вам, бажаю вам всього найкраще. Вітайте, Катя. Чудова українська громадянка. Просто чарівна. Дякуємо, Стівене, за ці цікаві цифри, їхнє трактування. Будемо сподіватися, що власне вони допоможуть нам зрозуміти тих, хто сьогодні дуже вразливий, хоча вони намагаються нам довести зворотнє. І власне ті, про кого ми сьогодні найбільше турбуємось, тому що для них ми будуємо цей новий світ, в якому, сподіваємось, буде лише добро, перемога і світло.